креслені характери, дуже цікавий сюжет. Я не хочу його розповідати, сюжет сам, тому що власне, хай ця інтрига залишиться. Я думаю, що можливо, бо в принципі такої якоїсь глибокої філософії, яку треба розшифрувати, тут немає. Тут все настільки просто і настільки геніально в цьому матеріалі, ось що я думаю, що ті, хто прийдуть, вони впізнають і себе, так, в тих персонажах. І я думаю, що ми після цієї вистави всі очистимося і станемо красивішими.